Пенсійний фонд назвав причину затримки виплати пенсій. Це сталося через касовий розрив надходжень єдиного соціального внеску. Це означає, що тимчасово немає грошей, які необхідні для фінансування пенсійних виплат. Проте у фонді запевнили, що виплати пенсій у поточному місяці буде забезпечена в повному обсязі. У відомстві додали, що з початку місяця на виплату пенсії витратили майже 25 мільярдів гривень. Зокрема, майже 2 мільярди гривень виплатили упродовж 24 липня. Тим часом український прем'єр встановив чіткі тимчасові рамки для вирішення проблем та ініціював розслідування з питань затримки виплати пенсій в регіонах України. Про це Володимир Гройсман повідомив на своїй сторінці в Твіттер. Він зазначив, що ситуація має бути виправлена до кінця поточного тижня, тобто до 27 липня.